породілля з підозрою на коронавірус померла 30 березня в обласному пологовому будинку. Відомо, що напередодні потрапила до закладу на плановий стаціонар. Про те, що повернулася з Польщі, лікарям повідомила лише після появи симптомів. Аналізи жінки відправили до Центру громадського здоров'я для остаточного підтвердження діагнозу коронавірусної хвороби. Новонароджена дитина, за словами медиків, перебуває у задовільному стані. Роди були фізіологічні. Дитина на даний момент вона родилася в термін вагітності 38-39 тижнів. Це дівчинка з вагою 2,5 кілограми. На даний час стан дитини задовільний, дихає самостійно, знаходиться під спостереженням у неонатологів. Загалом за березень до лікувальних закладів області потрапили понад 200 пацієнтів з підозрою на коронавірус. Частина з них вже отримали результати лабораторних тестів із Києва. З лабораторії Центру громадського здоров'я міста Києва ми із лабораторного центру нашої КНП обласна клінічна офіційна лікарня ми отримали 97 результатів. З цих 97 результатів 45 виявилися лабораторно підтверджені випадки COVID-19. На жаль, 3 з цих 45 особ, 3 особи померли. Ще очікують результатів 113 прикарпатців, яких госпіталізували з підозрою на коронавірус. Зараз головна діяльність облдержадміністрації спрямована на облаштування лабораторій, у яких можна було б робити діагностику полімеразної ланцюгової реакції. Держпродспоживслужба в області, керівник Роман Йосипович Гурський погодився передати сучасну лабораторію в користування лабораторного центру. Це потужний така лабораторія, яка дозволяє одночасно робити дослідження на 96 зразків. Для того, аби робити таку діагностику, в області є відповідні тести. Вони надходитимуть і надалі, зазначили в облдержадміністрації. Це дозволить щодня здійснювати ПЛР-діагностику понад 50 зразків. Андрій Соломка, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».